6 лютого. У календарях сьогодні згадуємо святого апостола Тимотея, а також святого преподобного мученика Атаназія Печерського. Треба сказати, що апостол Тимотей є духовним сином святого апостола і просвітителя народів Павла, який сам називав його сином і братом. Походив Тимотей з міста Лістри в Малій Азії. Батько його був поганин, а мати Євникія і бабця Лоїда були жидівками, які, прийнявши апостольську науку, виховували в ній і молодого Тимотея. Святий Павло, прибувши вперше зі святим Варнавою до Лістри, довірив тамтешнім вірним Тимотея. Сам апостол Павло пише, що Тимотей змалку знав святе письмо. Коли ж близько 52-го року святий Павло прибув в Дербу і Лістру, тоді взяв з собою подальшу подорож Тимотея. Вони разом побували в багатьох містах, розкладали церкви, тобто громади вірних у вірі. Прийшли у Фригію і Галатайський край, Місію, Троаду, Самотракію, Филипи, Македонію та інші міста, про що читаємо в Діяннях апостолів. Час того проповідництва був найліпшою школою для святого Тимотея. Бо апостол Павло пише так: «Ти ж слідував моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності». Дорогі в Христі, брати і сестри, вдивляючись у приклад сьогоднішнього святого Тимотея, навчимося також і в нашому життю бути вірними цьому слову, яке отримали ми завдяки апостолам Христовим, і яке сьогодні через священиків, через повчання церкви передається кожному з нас. Слідуємо за цим словом, яке приймаємо у наші серця.